Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Ми, народ русинов, утціть, звідси, отсюда». В гостях у нас русинський поет Іван Бенячовський. Ну і свої вірші предоставляє Іван Бенячовський. Його стихи «Моя Голгофа» і «Про мудрость». В цих віршах Іван Бенячовський акцентує, що ми не просто уткісь прийшли, ми у себе дома, і кроме одного Бога нікомуся не панькаємо і не кланяємося. Недавно появилася книга Магочія «Народ не утки». Так назвав Магочій неузважливо народ русинський. Не уткить народ. Йому многі відповіли стихами: «Шановний Магочій, ето ти не утки, ти не маєш конкретного коріння русинського, а ми утці, це наша земля, земля наших предків, і ми, на відміну від тебе, владіємо русинським язиком, всім багатством культури, і тому твоя книжка написана повна товста історія України, похвальна. Но ти русинам ніч, хоч ти не написав, а на 10 сторіночках книжка «Народ не утки». Ми не утки, ми утці. Про мудрость. Отець мій був велика чередина. Держав худобу, мав велику городину. Землі були там коло води, де ти самоє село берегли. Тепер з того ніч не слідно, зато мені дуже обідно, і я все люблю йти туди і вспоминаю той день. Пасуть коровку на пляні, живності повно в камнику, і я потихо через тису. Варить риби іскати йду. Та іскаю бруд, там де майнінко, бумбуркало не згаладив. Побудав Бог бом до вечері, кошарку грибу наладив. Багнет мінянько дав австрійський, йомуся в діда унду став, годику й нашу землю, і народ русинський, мадярський чижик колонцював. Ті часи давно минули. У нас тепер нові часи. Тепер ми стали українці, і мися кличемо. Пане, но нам от того не розбагатіти. Ми добре знаємо, що ми русинські діти, і це русинська нам земля. Вона на світ нас провела. От як я свою писанину довожу з тих сись до кінця, про землю свою материнську, про мудрость рудного отця. Тепер нікому ніч не треба, ані худоби, ні землі. Но не забудьте ніколи слова, що отець казав мені, що аж не робиш, та й не маєш. А як не маєш, ти ніхто. Ото тепер я розумію, то де ми в голову не йшло. Моя Голгофа. Голгофа від мене далеко, до неї ніяк не найтиме пути. Гріхиня запутали дерутю, траву на кров не берую пройти. Штимую летіти, як птиця, світило небесне крила палить. Я пробую водну гладдю, но тьма бездонна сердито ручить. Куди мися, де мися діти? Я сам у собі не вижу себе. Годами мочить мій тім'я, якого в мене давно вже не є. Нієвня імене в жизни, корела море давний народ. Я сирохман, я не витка, завто я тямлю славний мой род. Зняти би пута желізні, урвати би друття у ті,
Мені би хоч раз на Голгофу ногами стоптати тернисті путі. Я тямню свій род із дитинства, як вись наш саракий русинський народ. Сокочу бесіду слова, водки, коми, що ми за род. Ми род Карпато-русинов, у жилах кров виривається вон. Ми ту й не прийшли, пам'ятайме, і лиш перед Богом йдемо на поклон. Ви слухали передачу «Ми русини, народ Утсідь, народ автохтонний на своїй рідній землі». Слухайте Радіо Лада.